каже, і каже, що я говорю правду, ми з виступленими театрами, з задоволенням приймаємо вас сьогодні, тому що в тому числі волейбол, це кіно було мого життя, 11 років, серед яких 4 спортінтернатів, під керівництвом людей, чудових тренерів, які зранку до вечора присвячували частину свого життя таким дітям, в той момент, як я. І я можу сказати тільки одне, той період, який я прийняв в волейболі, говорить мені про те, що такі люди, як ви, це в першу чергу ентузіасти, тому що багато грошей в волейболі не заробиш. І хотілося б вам подякувати за цей ентузіазм, тому що, на жаль, той тренер, який вже прийняв мене тут в Ірпіні, Слав Таржавський, сьогодні пішов теж життя, на сьогодні пішов життя. І я скажу наступним чином. Мені дуже приємно дотикатися до того, що велика група людей щодня робить гарну роботу для розвитку як дитячого спорту, так і для дорослого спорту. Тому я з вашого дозволу задоволенням поступлюся місцем президії і гарній жінки, щоб розбавитися чоловічу компанію. І поїду працювати, тому що багато питань по місту. Але хочу сказати наступним чином. Ми завжди, як місто, я завжди, як фізична особа, готовий підставити плече як федерації, так і безпосередньо конкретно якимось напрямкам по дитячому дорослому спорту для того, щоб волейбол в Україні розвивався.